Дивіться сьогодні у випуску. Після планової модернізації електромереж Ружична може споживати енергії не менше, ніж Лас-Вегас. До Ружичної електрифікація прийшла ще 8 десятиліть тому. Спочатку електричні ліхтарі та лампочки були в дивину, та невдовзі стали звичною справою. Згодом, як і всюди, будинки в передмісті Хмельницького стали наповнюватись різноманітною побутовою технікою. І тепер кожне помешкання буквально нашпиговане різноманітними приладами, які щодня і щогодини потребують живильних кіловат. Тож старі електромережі та застаріле обладнання подекуди вже не в змозі впоратись зі зростаючими потребами споживачів. Як наслідок, електрика дає збій, тому сьогодні реконструкція електромереж – найперше питання порядку денного усієї компанії «Хмельницькобленерго». Так, нещодавно за кошти, передбачені в інвестиційній програмі, в мікрорайоні Ружична встановили нову розвантажувальну підстанцію потужністю 250 кВт. Ми зараз знаходимося в мікрорайоні Ружична, де в листопаді місяці силами ПАТ «Хмельобленерго» по інвест-програмі 2016 року збудована нова ТП 854 потужністю 250 кВт. ТП побудована з метою покращення якості електропостачання даного мікрорайону, а саме на десятиліття вирішене питання з електропостачанням вулиць Заболотного, Рум'янцева, Смотрицького. Відповідно, збудовано, змонтовані мережі 0,4 кВт, це лінія повітряна СІПом, збудовані води повітряні. Відповідно, побудована лінія 10 кВт для живлення даної постанції, 800 метрів лінії, а також 1,3 кілометра лінії повітряної СІПом. Даний монтаж постанції, її встановлення, воно набагато покращить якість електропостачання даного мікрорайону і вирішить фактично проблему, яка тут існувала декілька попередніх років, на десятки років наперед. Нова підстанція розташована в центрі навантажень, як того вимагають сучасні нормативи. Це дозволить скоротити довжину повітряних ліній, зменшити технологічні втрати і, відповідно, поліпшити якість та надійність електропостачання прилеглих вулиць. Новозбудовані повітряні лінії в мікрорайоні Ружичній по вулиці Заболотного і розвантажувальна постанція 854 дала можливість скоротити довжини ліній, які були запітані, заживлені з других підстанцій, що дає покращення електропостачання споживачам. Монтаж нової підстанції та вімкнення оновлених ліній енергетики завершили за місяць до новорічних свят, за що їм окрема подяка від жителів мікрорайону і від міської влади. Адже саме в період новорічних та різдвяних свят відчутно зростає енергоспоживання, а відповідно й навантаження на електромережу. Тепер з оновленою системою електроживлення мікрорайон ні за яких обставин не залишиться без світла, а новорічні ялинки сяятимуть яскраво, як ніколи. Хочу сьогодні щиро подякувати Хмельницькому обленерго, керівнику Козачику Олегу Івановичу, начальнику Хмельницького РЕМ, оліднику Сергію Володимировичу, подякувати всім, хто брав участь у збудові лінії, які сьогодні є і включена по вулицях Рум'янцева і Заболотного. Основному по Заболотного поміняли електроопори. Поставлена нова підстанція. І це знімає проблеми. Сьогодні Ружична залишається світлом. Напруги вистачить на десятки років. І за це щиро і ще щиро дякуємо за ту роботу, яка проведена. Надалі, думаю, що буде гарна співпраця із міською владою, будуть інші інвестиційні проекти, і це дасть можливість, як поставити електропостачання до осель наших ружичнян і, звичайно, освітлити наші вулиці, дороги. У
у продовженні передачі, як завершують рік високовольтники Хмельницького обленерго. Інтерв'ю з директором департаменту високовольтних електромереж Олександром Слободяном. Готуючись до осінньо-зимового періоду експлуатації обладнання 2016-2017 років, в квітні місяці були розроблені заходи по департаменту високовольтних електромереж, які затверджені були, і до 1 жовтня цього року вони були виконані. Значить, багато роботи проведено цього року з розчистки просік. По 35 кВт 37 кілометрів, по 110 кВт 29 кілометрів ліній. Це приведено до нормативних значень, тобто до вимог правил улаштування електроустановок. Замінено 5 кілометрів проводу по лінії 35 кВт на підвищений переріз, що підвищує стійкість лінії до пошкодження, а також зменшується технологічні втрати на передачу електричної енергії. По службі високовольтних ліній замінено також 35, по лінії 35 кВт 742 ізолятора фарфорих на скло, і по 110 кВт також 646 штук ізоляторів замінено на скляні. Замінено опор 35 2 штуки, по 110 1 штука, тобто тут такої необхідності по заміні і великої не було. Грозотрос по лінії 35 кВт 5 кілометрів, по лінії 110 кВт 10 кілометрів. Виконані також фізичні показники по службі підстанції. Ну, це основні визначальні наші суб'єкти господарювання, скажімо так. Всі фізичні показники по капітальному, поточному і експлуатації виконано. По службі підстанції, дякуючи тому, що ми використовуємо багато матеріалів демонтовних, тобто вторинних матеріалів, ми заощадили ще 1 мільйон гривень при виконанні тих фізичних показників. І ці гроші ми зараз повинні використати в грудні місяці для виконання робіт, а також для закупівлі аварійного запасу матеріалів, крім тих, які в нас вже є. Цього року у січні місяці була запущена підстанція 110 кВт на 10 Прибузька, яка сьогодні несе вже навантаження до 3,5-4 МВА. І 1 грудня було підключено, було заведено ще дві лінії 10 тисяч вольт на в місто. Це значно покращує електропостачання, надійність електропостачання центральної частини міста, розвантажує, і так були перевантажені підстанції Дубово та Заріччя. Недавня та стихія, яка пройшла 13-го листопада, показала, що все-таки стійкість мережі, ну, наша надійна. Так, скажімо, по 110, лініях 110 кВт взагалі не було ніяких відключень, відхилень від схеми нормального режиму. По лінії 35 кВт лише одна лінія 35 кВт, яка проходить через ліски Шепетівського району, Климентовичі, Рудня, де складні умови експлуатації, складні умови і експлуатації літом і зимою. Там вода, ліси, воно росте швидко, не встигає до часу його привести. Ну і ще з другої сторони, що власники лісів не завжди йдуть нам на зустріч і тим, щоб просіки відповідно до нормативних документів тримати у цьому доброму стані. Але після цієї аварії, коли ці ж самі споживачі, через це саме вони були вимушені сидіти більше 12 годин без електричної енергії, вони з задоволенням дозволяють зараз вирізати ті просіки, які необхідно. І ми цим скористаємося. Це зараз зимовий період, ми вже не будемо, так би мовити, сідати і дивитися в небо, а використаємо цей час для того, щоб по замерзлому тих болотах
привести просіки в лісових масивах, в першу чергу, до нормативного стану. В цьому році, що минає, підготуючись до зими, ми провели деякі зміни в структурі департаменту високовольтних електромереж. Так, при Дунаєвецькій підстанції утворено Дунаєвецьку високовольтну дільницю. Є начальник дільниці. Раніше не було там єдиного такого керівництва на дільниці. Тепер це все налагоджується. І по результатах роботи цього ми проаналізуємо. І в квітні місяці, в травні, мабуть, ми будемо приймати рішення про створення такої дільниці в Хмельницькому і в Шепетівці. До кінця року планується завершити на 100% роботи по інвестиційній програмі. Тендери сьогодні відбулися, сьогодні вже є вартість, договори укладено майже всі на закупівлю обладнання. Закінчуються договори з підрядниками на роботи, які необхідні по встановленню того обладнання, яке повинно виконуватися. Також ми виконуємо господарським способом реконструкцію підстанції 35 на 10 Жилинці. Тут використовується багато матеріалів вторинних, тобто ті, які раніше були демонтовані з діючої електроустановки, відремонтовані, деякі навіть модернізовані, так як блоки вимикачів, блоки розрядників на підстанцію Жилинці. І теж до кінця року цю секцію, це друга секція підстанції Жилинці, буде введена в експлуатацію. По перевірці, яка пройшла департаменту високовольтних мереж службами Держенергонагляду, технічною інспекцією експлуатації мереж 110 кВт з Вінниці, яка тут проходила, да, потім Держенергонагляд вже до роботи у зимовий період. Но зауважень, які би завадили нам надіятися, що ми не пройдемо успішно цей зимовий період, немає. Фактично є всі створені бригади, є створений запас необхідних матеріалів, підготовлений транспорт, спецтехніка, люди навчені. І зараз з 1 грудня вже почалося нове навчання персоналу для роботи в діючих електроустановках з тим, щоб на рівні. Шановні подоляни, споживачі електроенергії, напружена ситуація із забезпеченням вітчизняних електростанцій газом та вугіллям, на жаль, продовжує загрожувати стабільності об'єднаної енергосистеми України та може призвести до вимушеного застосування графіків аварійних відключень. Тому просимо вас використовувати електричну енергію для підігріву води, пральних машин, інших побутових потреб у нічний час з 23 до 7 години і обмежити її споживання в періоди пікових навантажень з 8 до 10 години та з 18 до 21 години. ПАТ «Хмельницька Обленерго» звертає вашу увагу і на можливість суттєвої економії ваших коштів за умови переходу на багатозонні тарифи електричної енергії. Встановивши багатозонний лічильник, ви платите за електроенергію, спожиту вночі, на 50% менше у разі двозонного обліку та на 60% менше у разі тризонного обліку. При розрахунках за зонним лічильником до вашого діючого тарифу застосовуються коефіцієнти. Таким чином ви сплачуватимете за різними тарифами, які залежать від часу доби, коли ви використовували електроенергію. Цю інформацію зонний лічильник фіксує завдяки вбудованому годиннику. Детальніше про тарифи на електроенергію, диференційовані за періодами часу, ви можете дізнатися на офіційному сайті ПАТ «Хмельницька Обленерго» в розділі «Тарифи» або за телефоном контакт-центру. Пам'ятайте, ефективне та ощадне споживання електроенергії не лише допоможе утвердженню енергетичної незалежності України, але й зменшить ваші особисті витрати на забезпечення комфортних умов життя.